пункті переливання крові, що працює в Смілянській міській лікарні, з самого ранку людно. Здати кров, що може допомогти врятувати життя, йдуть люди різного віку. Всі повинні бути на передовій. Що потрібно, те робимо. Яка у вас група крові? Перша плюс. А як почуваєтеся після здачі? Нормально. Це нормально. Для людини це нормально здати кров. Це нічого тут страшного немає. Зараз на роботу піду собі. Серед тих, хто прийшов цього дня поділитися кров'ю з тими, хто її вкрай потребує, виявилося чимало і жінок, і молоді. Михайло, приїхавши з товаришем з Києва, одразу пішов у військкомат, а звідти здавати кров. Вчора приїхав з Києва. Поки що в мене можливості іншим чином якимось допомогти немає. Я чекаю ще, коли в мене буде можливість піти в воєнкомат, тому що в мене є специфіка певна по здоров'ю. І зараз я поки що не здаю кров. Це єдине, що поки що я можу, окрім фінансово, можу допомогти, хоча б якось хоч кров стати. Скажіть, з практики, ви виїжджали з Києва, чутки різні доходять, як чи складно виїхати з Києва, яка зараз ситуація там? Вчора ми виїжджали з самого ранку, коли починалось саме бомбардування. Люди без паніки, насправді, людей багато. Пробок, в принципі, не було. По дорозі, насправді, всі себе вели коректно. І, чесно кажучи, по такої завантаженості ми бачили одне ДТП, але це невелика статистика для такого рівня небезпеки в Україні, насправді. Сьогодні ви прийшли не один, я бачила, з ким ви тут. Так, це мій товариш, кум, він також прийшов, ми сьогодні з самого ранку зазвонилися, домовились про те, що ми спочатку поїхали в одну районну клініку, а сказали там, що наш, у мене перша позитивна кров, що її не потрібно там, достатньо, там умови зберігання її. Ось. І тому ми сюди приїхали, щоб хоча б тут здати цю кров. Нині, запевняють лікарі, кров та її компоненти в дефіциті. І кров смілян уже передали в Умань та інші міста України. Йдуть люди, дефіцит в крові є. Кров треба всіх груп, всіх резусів і чим побільше. От. Здають всі люди, які молодше 60 років і тяжелеє 50 кілограм. Здорові, обстежені люди. Зараз ви викликаєте постійних донорів чи всі? Всіх підряд. Кров ви обробляєте, достигаєте, чи вона на місці залишається для місцевих потреб, чи передаєте на... І залишається і для місцевих потреб, і по необхідності передається туди, куди потрібно. В Умань вчора поїхала кров. Для потенційних донорів, наголошує лікар, є кілька умов. Снідати, легенький сніданок, з вечора не їсти жирного, смаженого, такого, кисломолочних продуктів. Які хвороби, якщо людина перехворіла, вона не може здавати кров? Гепатити, ВІЧ, корона, хоч пару тижнів, якщо після коронавірусної інфекції має пройти. Нині здає кров і персонал лікарні. Кабінет трансфузіології у Смілянській міській лікарні планують працюватиме і у вихідні. Тобто завтра працюємо однозначно, з приводу неділі ми ще подумаємо. Якщо треба буде, то будемо і в неділю. Я думаю, що треба буде.